Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 421, і завдання у нас наступне. Які остачі можна отримати при діленні на 3, 4, 5 і 12? Ну, давайте перед тим, як розв'язувати це завдання, трошки теорії. Давайте, що таке остача при діленні, які є у нас варіанти відповіді на рішення цієї задачі. Ну, по-перше, треба зазначити, що у множині натуральних чисел дія ділення не завжди виконується. Що мається на увазі? Наприклад, нам треба поділити число 9 на 4. Що це означає? Це означає, що ми повинні знайти таке число x, таке, що 4 помножити на x повинно дорівнювати 9. Так? Але такого натурального числа x не існує. Бо, ну, якщо ми, наприклад, візьмемо x дорівнює 2, і 4 помножимо на 2, то це буде 8. А якщо ми візьмемо замість x число 3, то 4 помножено на 3 буде 12. Так? Але питання, все ж таки, як знайти остачу від ділення? Так? Давайте ще нагадаємо, що таке ділене, дільник, частка, остача. Значить, ділене поділити на дільник. Це буде в загальному випадку неповна частка. І остача. Як знайти остачу від ділення? Ну, давайте на прикладі нашого прикладу. Це 9 поділити на 4. Так? Щоб знайти ділення з остачею, потрібно зробити три кроки. Ну, перше, це підібрати таке найбільше число, яке менше від діленого, в нашому випадку це числа 9, і ділиться на дільник без остачі. Тобто число, яке максимально до діленого, але ділиться на дільник без остачі. Таким числом є число 8. Оскільки 8 – це максимальне число до 9, яке ділиться на 4 без остачі. Тобто остача дорівнює 0. Другий крок – треба виконати ділення і обчислити частку. Тобто 8 поділити на 4 – це буде 2. А остача обчислюється таким чином. Треба відняти від діленого, від 9, так, те число, яке ділиться на дільник без остачі. А це число 8. Мінус 8 дорівнює 1 і записується таким чином, що 9 поділити на 4 – це є 2, а в остачі – 1. Тут треба мати на увазі такі висновки. Ну, по-перше, якщо остача 0, то це означає, що ділене і дільник, ділене кратне –
до дільника. І другий висновок, що остача, вона завжди менша, от це витікає з третього кроку, остача завжди менша за частку. Загальний висновок може бути і таким, що ділення одного натурального числа на інше без остачі завжди можливе, а ділення з остачею можливо не завжди. А ділення з остачею завжди можливо. А ділення одного натурального числа на інше без остачі не завжди можливо. Так. Узагальнюючи всі ці міркування, ми тепер можемо розглянути умови нашої задачі. Які остачі можна отримати при діленні на 3, 4, 5 і 12? Число 0 ми не розглядаємо, оскільки у нас ці числа некратні. Так? І остачі, вони менше за частку. Тобто, усі числа менші за частку, так, можуть бути остачами. Тобто, можемо записати так, що при діленні на 3 можна отримати остачі 1 і 2. Вони менше 3. Далі. При діленні на 4 можна отримати остачі 1 до 3 включно. Тобто 1, 2 і 3. Аналогічно при діленні на 5 можна отримати остачі всі числа 1 до 4 включно. 1, 2, 3 і 4. І при діленні на 12 можна отримати остачі всі натуральні числа 1 до 11, 11 включно. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 11. Таким чином вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.